Вітаю, це ранкові події. Мене звати Аліна Ященко. Про те, що відбулося на Донбасі станом на 9 годину, просто зараз. Відтепер не пішки. Селищ Україна та Курчатове до центру Маріуполя тепер можна дістатися громадським транспортом. З міської казни виділили понад 100 мільйонів гривень та купили 9 автобусів. Ті курсуватимуть за 12 маршрутом. До цього часу людей возив приватний перевізник. Эти маршрутки нас достают, потому что мы старики, мы не можем ни сесть нормально, ничего. С нас требуют деньги, с нас требуют все, выгоняют нас. На этой линии будет стоять порядка 16 единиц техники. Пока сегодня штат водителей еще не полностью укомплектован, будет сходиться с интервалом 12-13 минут. Знімальна група телеканалу «UA Донбас» стала свідком розкрадання власності будівлі колишнього гуртожитку пляшкового заводу. Невідомі розбирали її на будівельні матеріали. Скажіть, будь ласка, це законно? Ви з якогось підприємства? Ну, а наскільки це законно, що ви розбираєте будівлю? Колишній гуртожиток пляшкового заводу знаходиться у правобережній частині міста по вулиці Олекса Тихого біля Костянтинівського відділку поліції. Побачивши факт розкрадання будівлі, журналісти звернулися до правоохоронців. Я ж вам сказав, зараз ти співробітник. Ми к вам зараз не як журналісти обращаємося, ми к вам обращаємося як люди, які побачили преступлення. Пишіть заявлення. Вони мали негайно вас прийняти і на місце скоєння кримінального правопорушення відправити слідчо-оперативну групу. Тобто ми не мали відразу писати заяву? Вони могли прийняти від вас як усну, так і письмову заяву. Але це оформлюється за декілька секунд, а не навіть декілька хвилин. Тому вони мали відразу відреагувати і виїхати на місце скоєння злочину. За 15 хвилин очікування наряд поліції на місце скоєння ймовірного порушення не з'явився. Невідомі, які розбирали будівлю, встигли її покинути. Цей факт внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань, зараз знаходяться на розгляді в прокуратурі. Будівля колишнього пляшкового заводу збудована ще у 30-х роках. Вона знаходиться на балансі державної власності. 5 мільйонів на ідеї містян. У Северодонецьку розпочалася програма «Громадський бюджет». До 10 березня кожен охочий може надіслати міськраді свій проєкт з кошторисом. Там їх проаналізують, а найкраще обратимуть северодончани онлайн-голосуванням. За гроші з міського бюджету реалізують 15 проєктів. Наразі надійшло 4 – щодо благоустрою зупинок громадського транспорту, створення молодіжного навчального центру, установки екрану на площі Перемоги та створення ботанічного саду у теплиці міського центру еколого-натуралістичної творчості. Хочется, чтобы как можно больше людей получали удовлетворение, приходили к нам на фитотерапию в наш центр экологический и конкретно вот в наш будущий ботанический сад. В рамках проекта мы заложили реконструкцию крыши, то есть ее обновление, естественно, уже в современных тенденциях. Крыша будет із полікарбоната. Проекти у нас діляться на малі і великі. Малі проекти – до 250 тисяч гривень їх кошторис, великі проекти – до півмільйона. Також ці суми діляться 50 на 50, тобто 2,5 мільйони на малі проекти, 2,5 мільйони на великі. Це можуть бути проекти як якісь інфраструктурні, так і проекти творчі, які, ну, наприклад, організація фестивалів, організація якихось конкурсів. Відкритий фестиваль соціальної реклами серед школярів відбувся у Краматорську. Були представлені 13 робіт, в яких висвітлювали різні соціальні проблеми. Учні 25-ї школи зняли історію про хлопчика, який здійснив свою мрію. Він хотів потрапити на Марс, і йому для цього знадобилося 10 тисяч годин. Це єдина робота, у якій використовувалися спецефекти. Cinema 4D я сделал модель, потом там же с хамакеем, создал там хамакей, и потом уже переместил эту модельку в Sony Vegas и в Premiere Pro. У меня сразу программ 5 использовал для этого всего дела. Профессиональных роликов больше.
А вот есть ребята, которые принимают участие второй год подряд. И вот сразу видно их уровень. То есть они прошли курсы, которые для нас проводили медиагруппа «Академия». Они ходили, учились, они обращались за консультацией. Поэтому видно их уровень. Усім командам вручили дипломи за участь, а переможця буде обрано наступного тижня. На цьому все. От якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, який бачите на екрані. Ще більше новин дивіться на сторінці у Фейсбук, коментуйте відео та пропонуйте власні теми. А вже о 14:00 з вами буде моя колега Надія Задорожня.